Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми розглянемо філософські погляди, уявлення та вчення Сігера із Браната. Сігер жив приблизно у 1235-1282 роках. Середньовічний філософ, один із засновників західноєвропейського авероїзму, професор факультету мистецтв Паризького університету. Авероїстична школа в середньовічній схоластиці сформувалася у Паризькому університеті вже у другій половині XIII століття. Авероїзм отримав широкий розголос у наукових колах згаданої епохи і водночас гостру критику з боку церкви. Життя і творчість Сігера сповнені великого драматизму та постійного протистояння як церкві, так і тим помітним ідейним опонентам, яким були Бонавентура, Альберт Великий та Тома Аквінський. Сігер залишив Париж і відправився в Італію, в Овієто, де у 1282 році помер. Правдоподібно, був вбитий власним секретарем. Фактично, зі смертю у 1282 році зі смертю Сігера авероїзм, як філософська течія, перестав існувати у Парижі. Хоча деякі його учні все ще продовжували працювати. Про світогляд Сігера свідчать назви таких його праць, як «Про вічність світу», «Про необхідність і взаємну залежність причин», «Про розумність душі» та інші. Онтологічні погляди Сігера. Орієнтація Сігера та його прихильників на Авероїса була замовлена насамперед тим, що вони побачили у його вченні найбільш послідовні відтворення засад філософії перипатетизму та найглибше розуміння вчення Аристотеля. Сігер та інші представники латинського авероїзму, хоча й поділяли основні засади вчень своїх великих попередників, не завжди були чистими аристотеліками, бо їх аристотелізм вже переломлювався крізь призму інших філософських доктрин, а також ніс на собі відбиток епохи. Серед основних положень доктрини Бранатського назвемо насамперед його вчення про єдність людського розуму, що зафіксовано у твердженні «Розум усіх людей є один і той самий». При його обґрунтуванні Сігер виходив з відомого аристотелівського принципу, згідно з яким душа є лише формою тіла і завжди виступає у своїй індивідуальній іпостасі. Будучи функціонально невіддільною від тіла, вона забезпечує лише чуттєвий рівень пізнання. Душа також є смертною і гине з тілом.
Розмірковуючи над проблемою ставлення Бога до світу, Сігер схилявся до думки, що Бог не є безпосередньою причиною виникнення світу, чи його творення із нічого, як це допускала більшість християнських філософів. Він згоден визнавати лише своєрідне опосередковане втручання Бога у світ, зокрема у формі першорушія останнього, а не його творця Деміурга. А вже за таких обставин світ видається вічним чи співічним Богу, а тому ми не можемо знати ні про початок світу, ні про першу людину. У даному випадку процес створіння світу Сігер виносив позачасові рамки і трактував його у неоплатонівському дусі. При цьому він вважав, що сам акт творіння був за своєю суттю необхідним і проходив без Божого втручання. Зрештою, на цій основі виключає і наявність цільової причини, визнаючи лише матеріальну, формальну та діючу причину. Існування не є для нього чимось, що приєднано до сутності на онтологічному рівні. Він говорить про неможливість розрізнення сутності та існування. У філософській концепції Сігора матерія трактується як вічна, а час – безмежним. Гносеологічні уявлення Сігера з Браната. Говорячи про пізнавальні можливості людини, Сігер схвально відгукується про пізнавальні здатності розумної людини. Останнє у своїй дійсності спирається на враження, що формуються на основі чуттєвих образів у процесі пізнання. Сігер, як і інші латинські авероїсти, також широко послуговувався вченням про подвійну істину, щоб відстояти права розуму, його можливості на шляху пізнання істини, а з іншого боку і не дискредитувати істин откровення. Принцип, якого дотримувався парижський магістр, достатньо зрозумілий. Розум сам собою, а віра сама собою. Чи простіше кожному своє. Методологічні позиції Сігера. Сігер вважав, що сам акт творіння світу був за своєю суттю необхідним і проходив без Божого втручання. Зрештою, на цій основі він виключає і наявність цільової причини, визнаючи лише матеріальну, формальну та діючу причину. Існування не є для нього чимось, що приєднане до сутності. Принцип, якого дотримувався парижський магістр, достатньо зрозумілий. Розум сам собою, а віра сама собою. Те, що вважалося істинним у філософії, може не бути таким у вірі. І навпаки, релігійні істини не повинні узгоджуватися з філософським. Філософ водночас вів мову і про існування надприродного порядку чи стану речей у світі,
де проявляється надприродна сила Бога, Його найвища сутність. А отже, ключ до Його пізнання слід шукати вже у вірі, яка прокладає дорогу до найвищих божественних істин. За таких обставин, робить висновок філософ, ніхто не повинен бути надрозумним або ж суперечити розуму. Проблема людини. Проблема людини відстоювалась насамперед у зв'язку з ідеєю про те, що Бог не є безпосередньою причиною світу, а впливає опосередковано і відповідно до законів природи. Бог скоріше є першим рушієм світу, аніж його творцем. Світ вічний, постійний, самостійний, тому не було ні початку світу, ні створення людини. Створення людини не було. А як же вона виникла? Діяльність Бога має характер необхідності. І це виявляється у природній закономірності світу, але не вільній волі. Проголошувався детермінізм загальним принципом. Що панує в природі, а місцями й у людському суспільстві. Визнавали стільки матеріальні, формальні і активні причини, але не мета, тому що окремі речі є випадковими, різнорідними. Бог не може мати уявлення про одиничне, і тому на діяльність індивідів не поширюється божественне провидіння і відповідальність Бога за індивіда виключається. Серед основних положень доктрини Сігера з Бранатта назвемо насамперед його вчення про єдність людського розуму, що зафіксовано у твердженні розум усіх людей є один і той самий, душа є лише формою тіла і завжди виступає у своїй індивідуальній іпостасі. Душа також є смертною і гине разом з тілом. На думку мислителя з Браната, сукупна інтелектуальна діяльність людства сконцентрована у розумній душі, що є над індивідуальною, безсмертною, існує поза тілом і, головне, є єдиною для всіх людей. Цим мислитель фактично заперечував особисте безсмертя людини і водночас вказував на те, що лише людство є безсмертним. Проблема людини, її розуму і душі взагалі переважають у поглядах Сігера. Виходячи з принципу Арістотеля про те, що душа є формою тіла, Сігер поєднував діяльність кожної одиничної душі з почуттєвим пізнанням, невіддільним від тілесності. Кожна індивідуальна душа має і вищий рівень, де концентрується інтелектуальна діяльність, але ця діяльність притаманна уже всьому роду людському і тим самим кожному його представнику. Індивідуальна душа гине,
одночасно з тілесною смертю людини. Індивідуальне безсмертя існує тільки в переносному значенні, як безсмертя роду людського. Зробимо деякі висновки з вищесказаного. Перше. Сігерс Бранатта виходив з того, що Бог не є творцем світу, а лише рушійною силою. Творіння світу було необхідним явищем, але проходило без Божого втручання. Друге. Сігер говорив про неможливість розрізнення сутності та існування. Тобто, він вважав, що сутність існує, а існування повідомляє про сутність. Третє. За Сігером матерія вічна, а час безмежний. Четверте. Сігер дотримувався подвійної істини. Щоб відстояти право розуму, його можливості на шляху пізнання істини. А з іншого боку і не дискредитувати істин откровення. П'яте. У поглядах на людину і людство Сігер вважав, що кожна людина смертна, а людство безсмертне. Індивідуальна душа гине одночасно з тілесною смертю людини. Індивідуальне безсмертя існує тільки в переносному значенні, як безсмертя роду людського. Щодо походження людини, швидше за все, Сігер поділяв позицію, релігійну позицію, викладено у першій книзі «Буття», вірші 25-27. Дякую за увагу. На все добре, нехай щастить.